обережний вогонь. У Черкасах палала багатоповерхівка. Напередодні в одному з будинків на вулиці Припортовій зайнялося в підсобному приміщенні. Полум'я виникло на другому поверсі. Рятувальники ліквідували пожежу ще до поширення стихії в інші приміщення. Та вогонь встиг понищити меблі, побутову техніку, дерев'яні двері та речі домашнього вжитку. Також пошкоджено 5 метрів труби сміттєпроводу і стіну площею в 10 метрів квадратних. Вогнеборці припускають, причиною займання могло стати необережне поводження з вогнем. Зокрема, невдало кинутий недопалок.